А який загальний фронт робіт у місті? Як цю ніч пережив Харків і що там відбувається, дізнаюся від міського голови Ігоря Терехова. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Ігоре. Слава Україні! Героям слава! Отже, перш за все, оперативна ситуація. Бачу, що ви у метро. Є загроза ударів і чи немає? І як минула ніч? Це оперативна ситуація. Хочу сказати, що, на щастя, обстрілів не було, але зранку були повітряні тривоги. Що стосується того, що я сьогодні у метрополітені, так, дійсно, бо ми прикрашаємо наш метрополітен. Буде прикрашено до новорічних свят 7 станцій Харківського метрополітена, облаштований так званий, знаєте, будиночок Деда Мороза, і дуже багато людей, які у місті знаходяться, приїжджають до станції метрополітену і бачать це чудо, і любуються, і дуже панує гарний настрій. Я так розумію, ви по максимуму використовуєте саме метро, це можна вже назвати як такий підземний Харків, і важко, дивлюся, важко повірити, що це саме метро. А що плануєте там ще проводити? Як використовувати це приміщення? Ну, знаєте, хочу сказати, що дійсно метрополітен у Харкові, на жаль, ми вимушені використовувати. І що стосується прикрас, що стосується проведення концертів, казок для дітей наших. Крім цього, так звана метрошкола. На цьому тижні у нас був президент нашої України Володимир Олександрович Зеленський, і він посетив цю метрошколу, був на уроках, які відбуваються в метрошколі. Знаєте, і ми вимушені так працювати, ми вимушені, щоб працювала метрошкола, щоб працював метрополітен, і це є, знаєте, не таке безпечне місто в Харкові. Метрошкола. От про це теж хочу розпитати. Ви вже згадали, що вчора проводили екскурсію нашому президентові. А скільки взагалі дітей може вмістити? І чи долучаються інші навчальні заклади до тих, які вже навчаються? Як взагалі зустріли цю ідею? Це ж ваша ідея була перевести навчальні заклади у метро. Так, дійсно, ми зіткнулися з такою проблематикою у серпні місяці, бо ми облаштували найпростіше укриття у наших 128 школах, але, на жаль, ми вимушені були відмовитись від цього, бо роботники ДСНС, які надають дозволи, вони не дали дозволи на початок занять з 1 вересня, і ми були вимушені облаштувати метрошколу. І хочу сказати, що коли я спілкувався з батьками школярів, то спочатку ця ідея була так скептично восприйнята мешканцями міста, але коли ми запустили метрошколу, то спочатку, з 1 вересня, ми мали 800 учнів. Сьогодні навчаються у школі 2108 учнів, і попит дуже великий, бо всі побачили, що це дуже здорово. Але є певні можливості метрополітену, які ми використовуємо, і вони вже дуже-дуже обмежені. І ми розпочали будувати будівництво справжньої школи під землею. У нас вже йдуть будівельні роботи. Ми розраховуємо, що у січні ми побудуємо цю школу і будемо навчати дітей вже у справжній підземній школі. І це дуже важливо для мешканців міста Харкова, для наших школярів, для наших харків'ян. А чи передбачено зведення або облаштування, можливо, вже існують протирадіаційні укриття? Дійсно, у нас є протирадіаційне укриття, але вони були побудовані ще з часів Радянського Союзу. Тому ми сьогодні інвентаризуємо, розробляємо проєктно-кошторисну документацію для того, щоб вони відповідали всім нормам сьогодення. І це дуже кропітлива робота, але ми проводимо її і будемо облаштовувати теж протирадіаційне укриття для мешканців міста Харкова.
Пане Ігорю, чи розглядаєте ви найгірший сценарій повторення минулої річної зими, коли блекаути були от у разі посилення ракетних ударів? Готові до блекауту, ймовірно, і чи щось буде продовжувати працювати такі об'єкти, як аптеки, магазини? За рахунок чого будете здійснювати роботу цих об'єктів? Сподіваємося, як найкраще, але ми готові до гіпотетичних блекаутів і до того, що російські агресори будуть обстрілювати нашу енергетичну систему. Так, у нас працюють пункти незламності, ми підготували їх. Що стосується супермаркетів, магазинів, крамниць, аптек, то усі вони облаштовані сьогодні генераторами. Ми перевірили всі можливості наших магазинів. Крім цього, хочу сказати, що так, дійсно, у нас є вже досвід минулого року, коли ми вимушені були працювати таким чином. Тому є різні плани, які будуть втілюватися тоді, коли це буде необхідно. І у Харкові, наскільки я бачила, погіршилися погодні умови. От враховуючи похолодання, яким чином місто допомагає нужденним жителям? Чи є якісь програми, які діють протягом року? Ну, знаєте, хочу сказати, що дійсно погодна умова, наше комунальне підприємство, я дуже вдячний нашим всім комунальним підприємствам, які у непогоду, які працюють і створюють умови для нормального життєзабезпечення міста Харкова, тому Харків живе, Харків працює. Що стосується такої програми підтримки, я скажу, що у Харкові діє вже рік, учора був ровно рік, коли у Харкові діє програма безкоштовного харчування для людей. Уявіть собі, що за цей рік ми надали харків'янам, вимушеним переселенцям, 10 мільйонів порцій. Тому будемо продовжувати цю програму. Так, кожного дня приблизно 38 тисяч порцій ми видаємо для мешканців міста Харкова, вимушених переселенців. А їх дуже багато сьогодні у Харкові. Тому це дійсно підтримка наших громадян, підтримка харків'ян. І впродовж теми погодних умов, перед нашою розмовою у нас був сюжет про те, як відбудовують Харків. Знане місто, тільки влучення, одразу потім ви ліквідовували протягом майже 2 років наслідки. Але погода, вона погіршилася, чи заважає це відбудові? Знаєте, я хочу сказати, що дійсно ми не припиняємо відбудову, бо дуже багато руйнацій накоїв наш ворог, російський агресор, і це Північна Салтівка, і Петриханки, і інші райони міста Харкова, індустріальний район, район так званого ХТЗ. Хочу сказати, що ми не припиняємо будівельних робіт. Так, дуже важко, бо кошти не вистачають на все, але завдяки, знаєте, нашим будівельним компаніям, завдяки нашим людям ми працюємо. Так, дійсно, ми вимушені будемо якісь роботи, які стосуються, залежать від погодних умов, призупинити, але темпи ми не будемо зменшувати, а будемо нарощувати ці темпи, прискорювати будівництво житла у місті Харкова. Це дуже важливо. Пане міський голова, я вам дякую за те, що знайшли можливість до нас доєднатися. І ця доба буде тихою для Харкова і для всієї України. Це був міський голова Харкова Ігор Терехов.